Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Happy birthday to you, Олег Скрипка. Легендарний український музикант відзначає сьогодні 57-й день народження. Звісно, ми не прогавили нагоди привітати його зі святом особисто і розібратися у феномені цього артиста. Адже він не простий, як кубік Рубіка. З одного боку рок-зірка, а з іншого – інженер-радіотехнік. Як Франція зробила зі Скрипки патріота України? Через що він розлучився з першою дружиною-француженкою? І чому довго боявся заводити дітей? Ексклюзивні відвертості зірки далі тільки в ЖВЛ. Все тобі дарую, дарую день народження. Складно повірити, що цьому хітові ВВ 20 років, а його автору 57. Головний рокер України. Володар ордену за заслуги перед французькою державою, культурний діяч, ресторатор, сомельє і багатодітний батько. Здавалося б, ми знаємо про Олега Скрипку все. Однак... Нас чик-чик там якби одружили, виявилося, що ми мешканці Франції, Парижу. Тільки для ЖВЛ Олег повідав невідомі подробиці свого життя за кордоном. Неї тато був військовий, полковник розвідки. Хто допоміг йому стати на ноги в Україні? І за його кошти я записав перші пісні, в тому числі «Весну». Чому наважився на батьківство лише після 40? У нас не може бути дітей по якійсь причині. Неймовірні зізнання іменинника тільки у ЖВЛ. Такого ж погожого травневого дня далекого 86-го в гуртожитку Київського політеху народився гурт «Воплі від Оплясова». У КПІ Олег повертається як зачарований. Я можу припустити, що вас вразив Київ зелені. Я приїжджав з своєї тундри, порошив мохом і ягілем. Я приїжджав в Україну, і для мене це такі джунглі було, це така пишна рослинність. Тоді у 80-х буяло в КПІ і студентське життя. Олег знайшов однодумців із сусідом по кімнаті, нині засновником Дахи Брахи Владом Труїцьким, затіяли першу в столиці дискотеку. Це був контраст у порівнянні з дитинством. Я був один у батьків, і мені було дуже-дуже сумно в дитинстві. Дуже сумно. Мені не вистачало компанії. До 10 років Скрипка бачив з вікон квартири тільки гори Паміру та пустелю. Батьки працювали в Таджикистані, а потім перебралися аж в Мурманськ за полярне коло. Олег виходив на уроки і повертався потемки. Важке дитинство тоді. Суспільство там таке дитяче, пацаняче, воно формувалося як така вовча зграя. Відчайдуха відмінник, що екстерном закінчив музичну школу, не вписувався до шкільної ієрархії. Я вже там до самого кінця вже там був хохолинер. Адже за літні канікули хлопець майже забував російську. Тато з Полтавщини мене завозили там на 3 місяці, там лишали у діда з бабою і потім забирали в кінці літа. Всі світлі дитячі спогади були пов'язані тільки з Україною. Тож, коли його, відмінника, відбракували як провінціала на співбесіді до московського вишу, з радістю поїхав до Києва підпорювати КПІ. А отримавши диплом, молодий спеціаліст влаштувався на завод «Квант» розробляти вітчизняну високоточну GPS-систему. Те, що зараз в кожних мобілках, це там я автор. Коли його танці розривали радіостанції, колеги навіть не підозрювали, з ким ділять кабінет. Бігати люди на вечору клуб, там будуть танці. Паралельне життя Олег згорнув, коли ВВ почали підривати рок-фестивалі у Франції. Досі дивується, як його, інженера секретного військового заводу, у 90-му випустили за кордон. До всього Олег відразу ж одружився. Точніше, їх із басистом Сашком Піпою розхватали парижанки. Чоловіків великий дефіцит виявився у французів. От, а ми такі брутальні, там, такі творчі. І борщ зварити, і розетку починити, унітаз поладити. І все, і моя дружина стала менеджером гурту ВВ. Із французького життя в Олега навіть світлин не зберіглося. Публіці відоме лише ім'я обраниці – Марі Рібо. В неї тато був військовий, полковник розвідки. І ми з ним такі дружбани були. Найкраща людина після дружини була от для мене у Франції. Дійсно, у мене тесть.
Розлучення з Марі, Олег зізнається, переніс дуже складно. Та розрив здавався єдиним виходом. Це було дуже трагічно, дуже важко. А все тому, що разом з коханням згасла й популярність ВВ за кордоном. У пам'яті українців повернення воплів на батьківщину було тріумфальним. Альбом «Музика» з хітом «Весна» лунає з кожної радіоточки, а телехіт-паради очолює яскравий кліп. Та мало хто знає, що Олегові довелося відштовхнутися від дна. Після розлучення скрипку у Парижі пустив пожити у себе басист Сашко Піпа. На запис альбому грошей не було. Олега підтримав однокурсник Влад Троїцький. Влад мені зробив позику, і за його кошти я записав перші пісні, в тому числі «Весну». В деякій мірі він для мене вчителем був, отак. У 97-му Олег із ВВ остаточно осіли на батьківщині і закріпили статус рок-зірок. У нове століття українці увійшли, підтанцьовуючи альбому «Хвилі Амура». Були на селі, були в оборонках, правлий храм. Та про те, що Олег сам знову став жертвою Амура, всі дізналися лише за кілька років. На відкритті фестивалю «Країна мрій» у 2004-му поруч зі скрипкою помітили тендітну акторку Наталію Сить. А за рік у них народився первісток Роман. Це стало подією для всіх, хто знав 41-річного музиканта. Дружина моя ходила за ручку 10 років. І мої батьки їх ковбасували. Тобто, там, де діти, що відбувається, там, тири-пири. Мабуть, собі придумали, що у нас не може бути дітей по якійсь причині. А насправді, вони просто хотіли вдосталь насолодитися одне одним. У нас оцей період, романтик, 10 років, ну, це найщасливіші от часи в моєму. Ні, в мене і зараз щасливі, але чогось, я бачу, що у нас романтик закінчується. Давай заводити дітей. Ну, тобто ми це запланували. Та коли план втілився, Олег ледь не довів батька до смерті несподіваною звісткою. Я пам'ятаю, ми прийшли на кухню, а тато прийшов, ну, сперся так на обкосяк, так, текст сам не пам'ятаю, кажу, от у нас буде дитина. А батько таки почав просто просідати отак. Ну, він стояв і почав просідати. Для батьків це я єдина дитина, і продовження роду це дуже важливо. Ромка перша, а потім там друга дитина, вони так, о, ніфіга собі, там, ну вже така радість. Третя дитина вже так звична, а четверта вони вже не реагували. Роман, Устим, Олеся і Зоряна. Дідусь встиг побавитися з усіма онуками. Юрія Павловича не стало 2015-го. Маму Олег перевіз ближче до себе і тепер по-сусідськи забігає до неї ранками. Підсвідомо я хотів, щоб в мене було багато дітей, щоб вони не мали таке дитинство, яке я мав. Мені от просто ця самотність в дитинстві, вона була просто невиносима. В мене перша дружина, вона була з багатодітної родини, і друга. Вони компенсували, якби, мій комплекс. Свою вже велику родину музикант оберігає і ховає від преси. Цікаво, що попри перше гірке розлучення, Олег поновив зв'язок з французькою родиною. Марі хвилювалася за Україну під час подій 2014-го і запросила колишнього дати концерт в Парижі. А після виступу скрипка зустрівся з її племінником Феліксом. Коли я там панкував і був рокером, йому було 4 роки, і він ходив на концерти. Виявляється, що до нього таке враження було, ця група ВВ і рок-н-рол, що він виріс, він на все плюнув, приїхав в Лондон, заснував там рок-гурт, він прийшов на концерт. То був 4-річний хлопець, а тут перед тобою, ну, дядько. І він просто не міг говорити, тому що, виявляється, для нього я був там якийсь мега-символ. Якщо харизма Олега лишила такий слід в європейській музиці, то нічого дивуватися, що всі діти артиста мають таланти. А 13-літній Устим вже підкорює сцену. Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. ЖВЛ зичить іменинникові ще більше вдалих проєктів.